Ключовими темами переговорів президента України Володимира Зеленського в Туреччині, які відбуваються вже сьогодні, будуть культурні відносини, діаспорна співпраця, дипломатія та безпека, а також оборонна промисловість. Зокрема, обидві країни сподіваються домовитись про подальші спільні кроки в сфері безпілотних літальних апаратів, ракетних комплексів, літаків та іншої техніки. Окрім того, за прикладом турків, Зеленський має намір вирішити інфраструктурну проблему України. Йдеться, зокрема, про облаштування доріг. Зауважу, що українського гранта запросили як почесного гостя на щорічну зустріч турецьких послів. Окрім того, впродовж 7-8 серпня президент України зустрінеться з турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом та Вселенським патріархом Варфоломієм.